Ми українці, ми жителі Снігурівки Миколаївської області. На цей час ми вимушені переселенці, тому що страна Росія окупувала наше рідне, наше любиме, нашу Снігурівку, наше місто. Але ми зібралися, щоб висловити ноту протесту. Ми проти референдуму. Ми не хочемо бути Росією. Ми любимо свою Україну. Ми українці. На цей час наша Снігурівочка окупована. Там наші близькі і рідні. Тримайтесь, ріднесенькі. Незабаром наші славні ЗСУ визволять вас. І ми всі повернемося додому. Слава Україні! Героям слава!